Так само про наступ на Київ давайте поговоримо, тому що днями була заява і Генштабу про те, що Білорусь готується, була заява пана Залужного, головнокомандувача Збройних сил України. Він говорив про те, що він переконаний, що величезну кількість мобілізованих Росія через Білорусь може кинути саме на Київ. Які шанси на цей раз у орків дістатися до околиць міста, до тих самих, ми пам'ятаємо, багатостраждальних міст, як Буча, Гостомель, Ірпінь і так далі? Моя думка, до околиць Києва вони не дістануться. Тим більше вони не зможуть захопити столицю. Про це навіть не йдеться. Тому що цього разу вже їх чекають, цього разу вже більш готові і все. Але не факт, що вони цього не спробують. От буквально кілька днів тому головнокомандувач генерал Залужний дав інтерв'ю, в якому чітко розставив ці крапки над «і». Для тих наших співгромадян, які були занадто заспокоєні і занадто оптимістично налаштовані, можливо, це його інтерв'ю було як холодний душ. Але що він сказав, те він сказав, що ніхто не очікував, що буде легко. От, і мені здається, що там сказано максимум того, що міг сказати військовий під час війни. Дякувати Богові, у нього настільки непередбачувані рішення, що противник просто не знає, не може прорахувати, які подальші будуть наші плани дій. Що стосується планів дій противника, якби я була на їхньому місці як військова, що б я робила на місці противника? По-перше, те, що вони і так роблять, в районі Бахмуту максимально стягувати туди боєздатні українські підрозділи, максимально не давати там спокою, намагатися весь час просуватися. Паралельно я б на їхньому місці зробила б відволікаючий удар з півночі в напрямку Ковеля або, можливо, і Києва, для того, щоб ще більше розтягнути український фронт. І паралельно створювала б ударне групування для просування з боку пологів в напрямку Запоріжжя, в напрямку Гуляйполя з виходом на Павлоград, щоб перерізати там нашу логістику, наші шляхи. Я так думаю, що можливо... Але якщо ви про це говорите, значить, що ми до цього готові, правильно? До таких звичайно модерних планів. Якщо я, простий старлей, це знаю, то я так думаю, що в Генштабі сидять набагато розумніші дядьки, ніж я, і всі це знають, і всі до цього готові, розумієте? А от якою буде наша відповідь? Слава Богу, що, по-перше, ця війна гібридна. По-друге, наш головнокомандувач з тими от такими от... Не побоюся, що мене може звинуватити Лестощих, але кажу абсолютно щиро. Геніальний головнокомандувач з непередбачуваними рішеннями. От зараз всі чекають, що, можливо, буде контрнаступ українських військ у напрямку Мелітополя. Ніби це логічно, ніби ми чекаємо, сподіваємося, противник чекає, сподівається. Ще й генерал Залужний натякнув, що якась операція зараз готується, тільки її ще не видно. А чи буде так, чи буде удар в якомусь іншому місці, цього ніхто не знає. І слава Богу. Насправді, ви вже згадали про Бахмут, і він зараз є найгарячішою точкою, певно, що на фронті і його околиці. І це, до речі, упродовж великого проміжку часу вони вже намагаються дістатися того Бахмуту, але наші хлопці і дівчата героїчно тримають оборону. Скажіть, наскільки близькою, можливо, на вашу думку, є розв'язка саме по Бахмуту? Який час це ще триватиме? І я знімаю капелюха, і вся Україна повинна зняти капелюха перед нашими хлопцями і дівчатами, які зараз тримають оборону в одному з найгарячіших місць, можливо, це навіть є найгарячіше місце зараз. Не знаю, як правильно, Бахмут чи Бахмут, кажуть і так. От. І у мене там є побратими, які зараз саме на тому напрямку. Так вони розказують, як ці чмобіки, ці зеки хвиля за хвилею, наші їх знищують, звичайно, самі несуть втрати, але противник несе непорівнювано більші втрати, і отак по своїх трупах, м'ясо женуть на убій, і колись, коли до такого ще не звикли, в часи Першої світової було багато історій, коли кулеметники просто божеволіли від цієї хвилі тіл, спочатку живих, потім вже неживих, від цієї навали, яка на них сунула. Наші хлопці не божеволюють, у нас, я сподіваюся, у всіх міцніша психіка, але це просто щось. Розповів побратим, це не Бахмут, це Донецький напрямок, стежка,
цією стежкою ворожі диверсійні групи ходили шкодити нашим. Наші зробили засідку, знищили їх. Трупи лежать на стежці, ніхто не забрав. Наступного дня йде інша ворожа група, бачить ці трупи. Ну, ти ж подумай, ти ж увімкни мізки, що якщо на стежці лежать трупи, значить цією стежкою щось не так. Обійди, повернись, знайди якийсь інший шлях. Ні, вони йдуть, бо у них оцей тупий наказ, і все. Вочевидь, життя нічого не варте солдатів, ну і зараз на цій стежці вдвічі більше трупів. Отак вони воюють. Виключно, ну, не виключно м'ясом, але переважно м'ясом, це їхня перевага, ось м'ясо. Це, чим вони завжди це брали. Це як з Чорнобаївкою. Так, да, так. Да. 150 разів в одну ріку. А що ще розповідають і що, за чим ви спостерігаєте так на фронті? Як діє ворог? Тому що які маневри, можливо, застосовує? В мене мої знайомі, так само друзі, зараз є під Бахмутом і розповідають про те, що вагнерівці беруть у полон наших українських хлопців і замість того, аби тримати їх як полонених, кидають першою лінією проти нас же. От що, можливо, ще з якими ситуаціями стикаєтесь на фронті? Я про таке чула, але не від близьких людей, і сама ще такого не бачила, тому саме цю тактику прокоментувати не можу. Те, що точно, те, що наші знають, вони зараз трошки міняють тактику, і замість батальйону тактичних груп починають використовувати штурмові загони. На практиці, так, для цивільних, яка різниця? Вони трошки легші, мобільніші, і там набагато менше бронетехніки. Бо бронетехніка не всюди може пройти, особливо в таку погоду, як зараз, і наші просто її палять. У них колосальні втрати по бронетехніці. Тобто вони зараз роблять, трохи змінюють тактику, ці штурмові загони, це більш легші, більш мобільніші, за підтримки артилерії, мінометів і так далі, для штурму. Їм заборонено, наприклад, відступати з метою евакуювати поранених. Ну, для того, щоб вони, якщо вони не змогли закріпитися, то в день їм теж заборонено відступати там тільки вночі. Ну, трохи помінялась у них тактика, але от на думку наших деяких експертів, вона їм все одно нічого не дасть, тому що навіть після того, як вони зменшили кількість того свого залізяча, яке позбавляє їх мобільності, вони все одно залишились важкі і немобільні, бо росіяни інакше не вміють. Розумієте? І все одно ми їх переграємо на тактиці. На тактиці, це, на звісно, кращому обладнанні і, звичайно, на мотивації наших бійців, тому що порівняти їхню мотивацію нашу, це ж навіть неможливо, про це не йдеться. Ну, до речі, цікаво, як насправді змінюється ворог, навіть з 24 лютого, так? Тому що всі говорять про те, що чим більше місяців війна йде, навіть найтупіший чомусь вчиться. Чи помітно це? Тому що, судячи з того, що ви розповідаєте, так, ідуть тими ж стежками, то вони не вчаться на своїх помилках, виходить? Вони не можу сказати, що вони не вчаться на своїх помилках, але у них такі втрати, що деякі просто не встигають навчитися. Там є дуже різний контингент. Є, наприклад, ці так звані чмобіки. Вони нічого не вміють, несуть шалені втрати, їх не шкодують, кидають в перші ряди. Є зеки. Це окрема категорія. Вагнерівці там і так далі. А є у них реально боєздатні підрозділи. Я думаю, що не видам ніякої таємниці, якщо скажу, що одні з найбільш боєздатних їхніх підрозділів – це так звані оці ДНРівці, тому що вони воюють вже багато років. У них вже є бойовий досвід, вони вже знають, уявляють, якого противника перед собою мають. От, те, що ми стикалися, те, що мої побратими стикалися, то ці так звані ДНРівські підрозділи, вони більш боєздатні, ніж російські регуляри. Але, звичайно, розумієте, які б вони не були, навіть якщо б вони всі були як ті чмобіки, просто дуже багато. Тому недооцінювати їх не варто. У Росії більший мобілізаційний ресурс, ніж в Україні. Всі це знають. Тому гарматного м'яса буде багато. Тому що цей упир в Кремлі, він, поки воно живе, воно від України не відступиться. І нема такої... Я не вірю, наприклад, що після того, як ми візьмемо якесь українське місто ще, то це якось їх переконає зупинитися і прибрати війська. Ні.
Єдине, що може змінитися суттєво в головах росіян, їх і керівництва, якщо ми повернемо Крим. Це моя особиста думка. Їх вони будуть нести. В такому випадку, чи не стане це причиною, приводом для, як ви його назвали, упиря, для кривавого диктатора Путіна, застосувати, ймовірно, ядерну зброю? На вашу думку? Моя думка, що ймовірність використання Путіним ядерної зброї низька. Чому я так думаю? Він-то достатньо божевільний, щоб натиснути на цю червону кнопку. Але, наскільки я розумію цей процес, до нього залучені дуже багато високопосадовців. Недостатньо волі Путіна отак тиснути і все. А вони хочуть жити. Їм просто хочеться жити, а не хочеться, щоб їх судили на новому Нюрнберзькому трибуналі після війни, розумієте? І я думаю, що все-таки на це вони не підуть. Але, можливо, я їх недооцінюю. Моя думка, що все-таки ядерної війни не буде. Побачимо.